сейчас на сцене будет происходить нечто невероятное. Это будет дуэт The Hard Kiss разом з найкрасивішою балетною парою Європи. Їх знають від Парижу до Токіо. Балерина та прем'єр Національної опери України Катерина Кухар та Олександр Стоянов. Вперше на сцені в такому составі Hard Kiss Кухар Стоянов! Боже, я прикинуся.
Катерина Кухар, Олександр Стоянов, The Hard Kiss. Оплески справжнім зіркам, що не бояться йти на експерименти. Браво!